Деменція – це стан, що супроводжується різким зниженням розумових здібностей і втратою пам'яті. У світі майже 50 мільйонів осіб з таким діагнозом. Здебільшого це літні люди. І зазвичай їм важко знайти своє місце у суспільному житті. У Токіо нещодавно відкрився ресторан помилкового обслуговування. Тут ваше замовлення гарантовано переплутають. А все тому, що власник ресторану приймає на роботу офіціантами лише літніх людей з деменцією. Так він хоче навчити відвідувачів терпінню і розумінню. А також довести, що люди з деменцією теж можуть бути частиною суспільства. Бути людиною означає проявляти терпіння до чужих слабкостей.